на часі ТНВ «Експрес». Калинівщина потроху оговтується від подій минулого тижня. Відновлено роботу практично всіх об'єктів соціальної сфери, відбудовуються зруйновані оселі. Наразі над відновленням покрівель в Павлівці працює 17 бригад. В першу чергу латають оселі самотнім стареньким. Для відновлення покрівель до Павлівки вже надійшло чимало будматеріалів. Держліс та Агроліс забезпечують деревиною, інші благодійники – шифером. Вже надійшло більше 9 тисяч листів. Ще 6 обіцяють доправити до кінця дня. У зв'язку з надзвичайною ситуацією у Вінниці було організовано декілька оперативних штабів. Один із них у приміщенні Вінницької центральної районної клінічної лікарні. Більшість евакуйованих вже покинули стіни лікарні. Залишаються лише ті, кому нікуди йти або ж потребують лікарського нагляду. Досі під медичним контролем і травмована Тамара Рибаченко. Військові активно долучаються до надання гуманітарної допомоги постраждалим від вибухів у Калинівці. Розвідники 131-го окремого розвідувального батальйона частину допомоги, яку отримують від підприємців, волонтерів та небайдужих, передали на потреби постраждалих. Привезли понад 1000 тонн вантажу. Це переважно харчі та засоби гігієни. Допомогу хочуть сформувати у вигляді продуктових наборів і спрямувати адресно у потребуючі сім'ї. Осучаснені пенсії українці отримують лише після ухвалення Верховною Радою України закону про пенсійну реформу. Законопроект вже пройшов перше читання, втім народні обранці внесли більше 2000 поправок. За доопрацьований документ голосуватимуть вже 3 жовтня. А поки пенсійний фонд нараховує виплати в звичайному режимі. Втім, до підвищених пенсій готові. В резерві є 24 мільярди гривень. Вінниччина серед лідерів за розрахунками за спожитий газ та по підготовці закладів соціальної сфери і житлових будинків до зими. Однак із стартом опалювального сезону не поспішатимуть, оскільки тепла температура продовжиться. До речі, синоптики спростовують інформацію соцмереж про холодну зиму. Вона буде навіть теплішою за минулорічну. Капуста та картопля по 4, свинина по 120 гривень за кіло, яйця від 14 гривень. У Вінниці стартували традиційні осінні сільськогосподарські ярмарки. 5 тижнів на вишенці біля торговельного центру «Плаза Парк» базаруватимуть виробники. З піснями і танцями у Вінниці проводжали до війська призовників. 90 юнаків пройшли медичну комісію і вже готові поповнити лави Збройних сил. У військкоматі вкотре нагадують – строковиків не відправлятимуть у зону АТО. Усі вони отримуватимуть військові спеціальності у навчальних центрах. Термін служби – до 18 місяців, а ті, хто мають вищу освіту, перебуватимуть у війську не більше року. У Вінниці стартувало будівництво козацького корабля. Судно, прототипом якого користувалися козаки на Хортиці в середині 18 століття, буде зведено за старими кресленнями, які вдалося відшукати ініціатору проекту вінничанину Анатолію Оболонському. Разом з однодумцями та за фінансової підтримки городян Анатолій сподівається завершити будівництво судна до наступної навігації на Південному Бузі і вже з травня 2018 року організувати екзотичні прогулянки річкою. Про ці та інші події докладніше дивіться у випусках телевізійних новин Вінниччини.